Європа має найкращу соціальну модель у світі. І необхідно сказати, що якщо брати весь світ і європейські країни, то приблизно 58% всіх затрат у світі, які йдуть на соціальний захист, це здійснюється в європейських країнах тільки. А, наприклад, більшість видатків на озброєння здійснює у світі більш ніж половина Сполучених Штатів Америки. І це якраз от цікавий цей аргумент у нас може бути, що європейська модель, загалом вона називається така модель добробуту, вони є різні, є скандинавська модель або північних європейських країн, континентальна і південноєвропейська модель добробуту. Хотів би сказати, що показники по соціальному захисту в Європі є набагато більші, десь на 7-10% пунктів вищі, ніж загалом в середньому по світі, і складають від 17 до 20% від валового внутрішнього продукту. Це найвищі показники в світі. Нижчі ці показники є і в Сполучених Штатах Америки, особливо в Сполучених Штатах Америки, і в Японії. Хоча хотів би сказати, що європейська модель якраз полягає в тому, що тут майже 2/3 видатків на охорону здоров'я забезпечується державою і майже 80% видатків на освітні послуги також забезпечується державою. Це вона відрізняє будь-яка від інших країн, тобто англосаксонських, Сполучених Штатів Америки, так само від країн Азії, де дуже низькі видатки, як і на соціальний захист, так і на от ці освітні і послуги по охороні здоров'я. Ну і ще хотів би сказати, що європейські країни мають дорогу економіку, і де є висока заробітна плата і найвищі податки. І необхідно сказати, що якщо ми хочемо йти в Європейський Союз, ми повинні з цим змиритися, що нам прийдеться виводити нашу, скажімо так, заробітну плату з тіні, її підвищувати, дуже суттєво підвищувати, і відповідно платити податки для того, щоб підняти якість життя. А так виходить, що в нас навіть от Світова організація праці проводить такі дослідження, що є робочі місця, які не забезпечують прожиткового мінімуму. В мене таке складається враження, що в нас дуже багато таких робочих місць, які не забезпечують прожиткового мінімуму. Це може пояснитися з одного боку оптимізацією податкування, це один момент. А другий момент – це те, що дійсно в нас багато, особливо в бюджетній сфері, є зайнятість, де люди займаються або одну, або дві роботи. І загалом видатки на заробітну плату однієї з найнижчих, ну я думаю, що в Європі це точно. І таким чином це демотивує людей, ну і загалом якість життя різко зменшується. Ну і крім того, заробітна плата дає можливість контролювати, скажімо так, свій добробут і відповідно контролювати владу самостійно, а не через різноманітні субсидії, дотації і таке далі. Тобто це також таке, ну як би сказати, дуже важливе питання сьогодні, якщо ми хочемо дійсно підніматися на новий ступінь економічного розвитку. Тому що у нас вийшов парадокс, будучи в радянській системі соціального забезпечення, де майже 60% перерозподілялося через бюджет, через різноманітні фонди споживання, суспільні фонди споживання. Ми тепер, по суті, зберігши ту саму систему радянську, перерозподіляємо, ну, реально десь в 2 рази менше. І таким чином у нас повний занепад всіх бюджетних сфер. І якість послуг, які надаються у цій бюджетній сфері, дуже і дуже низька. Оце, я думаю, ну, скажімо так, перспектива для нас, якщо ми хочемо інтегруватися до Європи, відновити це. Тому що європейська модель, вона, ну, будемо так казати, соціальна модель. І вона так створювалася в 50-60-х роках ХХ століття. І певним чином радянська модель, вона, так скажемо, для пропаганди також, ну, скажімо, цей аргумент був дуже і дуже важливий. Тобто ми на сьогодні, маючи, скажімо так, структури, які фінансово не забезпечені, так як вони були забезпечені з радянського часів. І тому зараз, якщо ми хочемо йти в Європейський Союз, то тут має бути дуже серйозна переорієнтація, тому що от наші сусіди, Польщі чи Угорщині, дуже дивуються, яка в нас висока плата, наприклад, в вузах за навчання, що в них набагато нижча плата за навчання, а заробітна плата працівників вища набагато, це в рази.
І це означає, що з бюджету держави дуже добре фінансуються якраз оці послуги, як по охороні здоров'я, так і по освітніх послугах. Тобто це є якраз домінантна риса європейської моделі, на відміну від США, Японії і Південно-Східної.